Уроки фізичного виховання можуть бути цікавими. Два місяці тому до Хмельницького завітав шоумен Олександр Педан. Він презентував всеукраїнський проект «Junior Z». Тоді він запропонував 6 спортивних модулів, які можна легко та дешево впровадити в наших школах. Чи дійсно це так, ми дізнаємось для вас. Всеукраїнський тур «Junior Z» у розпалі. Олександр Педан продовжує підкорювати найбільші міста України. Нагадаємо, Хмельницький став першим, хто відгукнувся на ініціативу шоумена. Після підписання меморандуму із міським головою одразу розпочалися втілювати ідеї різноманітності уроків фізичного виховання. Звісно, це ініціатива вчителів, їх ніхто не змушував. Найактивніше почали впроваджувати петанк. Цей вид спорту не дешевий, але простий. Це стандартний набір у групи «Танк». Він складається з 6 куль та одного маленького кошенета. Ним одночасно може грати як двоє, так і троє учасників. Вартість цього набору складає 350 гривень. Професійні набори коштують значно більше – від 700 гривень. І знайти їх не так легко, потрібно добряче погуляти на інтернет-ресурсах. Поки що ми придбали два набори – це справжні кулі, які для гри професійні. А один набір – це є для початкової школи, для початківців. Поки що школа самостійно закупила. Також впроваджуємо бадмінтон. Уже даний проєкт лише вперше цього року на Україні. І, зокрема, в Хмельницькому. А бадмінтон ми впроваджуємо вже 3 роки в навчальний процес, новий модуль навчання. До гри учні приступають після звичайної розминки. За 2 місяці впровадження проекту учні встигли побувати на всеукраїнських змаганнях. І перші перемоги вже на рахунку 16-го колегіуму імені Володимира Козубняка. Учні школи кажуть, хотіли би більше тренуватися, тоді і результати стануть ще кращими. Тільки цей спорт з'явився в нас в Хмельницькому місті, і менше ніж через 2 місяці ми вже поїхали в Київ на Україну на змагання. І якось хотілося б краще. Оксана Медведєва, Юрій Сова, головні новини Хмельниччини.